Дуже скоро прийде цей наш довгоочікуваний день, і ми всі з вами всім базаром так засвяткуємо, що буде, навірно, такий неймовірний дух в повітрі, тому що нарешті повернуться хлопці, повернуться з перемогою, тому що з нами віра, з нами сила, з нами правда і з нами Бог. І ми, братіку, з тобою цю ніч пережили, і сонце зустріли, щоночі всі кола пекла, ми дивимось в очі смерті, коли вже не сила, невидима сила дарує нам крила, звершить.